Привіт, малючки! Ви вже зачекалися на продовження казочки «Русалка». Отже, давайте я вам розповім, що було раніше. Жив бідний рибалка, і одного разу пішов він рибалити. І з'явилася перед ним русалка та дала йому дарунок – вічне багатство. А замість цього дарунку попросила його сина – Ставроїтоса. А от про наступні пригоди хлопчика слухаємо вже сьогодні. Продовження казки «Русалка». Ставроїтос мандрував довго, аж поки сповнилося йому 20 років. Раз рибалка вийшов у відкрите море, коли бачить, на крутій хвилі сидить серед піни русалка. «Настав час», – мовила вона до рибака. «Віддавай свого сина». «Що робити бідному рибальці?» Другого дня він питає сина: «Може, підеш зі мною на рибалку?» «Піду, тату». Вийшли вони в море, а батько плаче і обіймає і цілує свого сина. «Чого ти плачеш?» – спитав Ставроїтос. Але рибалка не встиг мовити і слова. На човен накотилася велика хвиля, і русалка, що була на гребені, схопила хлопця і разом із ним зникла під водою. Нещасний рибалка, плачучи, повернувся додому. Він сказав жінці, що на морі знявся шторм, і велика хвиля поглинула їхнього сина. Вправшись в чорний одяг, вони довго плакали, тужили, побувалися за Ставроїтосом. А Ставроїтос із русалкою опустився на морське дно і війшли в кришталевий палац, прикрашений перлами. Русалки у віночках із водоростей посадовили їх за багатий стіл. Після обіду русалка повела Ставроїтоса у кришталеву кімнату на верхньому поверсі палацу і замкнула його там. Бідний хлопець не знав, що йому робити, але не втрачав надії вибратися звідси. Невдовзі до кімнати зайшла маленька русалка з наїдками та напитками. «Скажи мені, русалочко, – спитав Ставроїтос, – нащо русалка замкнула мене тут? Щоб зробити тебе напіврибою, напівлюдиною. Вона хоче, щоб ти їй прислужував, приносив перли, черепашки, різну рибу на обід. І я була колись царівною. Русалка викрала мене з корабля мого батька. Як і тебе замкнула в цю кімнату. Щодня вона водила мене поплавати в морі, глянути на сонце, подихати повітрям. Але втекти звідси неможливо, бо береги дуже далеко. Так мої ноги поволі зрослися і стали хвостом. Я вже не пам'ятаю своїх батьків, і не дуже мені кортить повернутися до них. Ставроїтос був у розпачі. «А де зараз русалка?» – спитав він. «Пішла ще до однієї царівни, яку хоче зробити русалкою». «Гарна царівна, не намилуєшся». «До якої царівни?» «До Хрісав'ї». Якось вона каталася на човні, а її віднесло у відкрите море. А тут і русалка наспіла. «Хрісав'ї?» – вигукнув Ставроїтос. «Це ж наша царівна! У палаці думають, що вона втопилася!» «Їж!» – сказала русалочка, – «бо скоро прийде хазяйка». Ставроїтос наївся, напився і задумався. Аж тут приходить русалка. «Ходімо, трохи поплаваєш!» «Ходімо!» – зрадів Ставроїтос. «Я дуже люблю море. Так мені хочеться стати рибою». «Станеш», – засміялася русалка. «Тільки навчись спочатку плавати, як риба». «Русалко», – почав хлопець, – «мені здалося, що в твоєму палаці живе Хрісав'ї, наша царівна. Це правда?» «Суща правда. Чи не зробила б ти мені послугу?» «Яку?» «Відпусти її поплавати зі мною, а я розкажу їй різні новини з землі». «Хай плаває!» Вона невдовзі привела Хрісав'ї і залишила їх самих, бо була певна, що нікуди вони не дінуться. «Хрісав'ї!» – мовив Ставроїтос. «Ну, ми мерщій на поверхню!» «Я вже не раз випливала, та навколо ні тобі берега, ні корабля!» «Попливімо!» Тільки вони випливли на поверхню, Ставроїтос витяг орлине перо і промовив: «Орле, рятуй нас!»
Що ж, дітлахи, чи зможе Ставроїтис звільнитися з полону русалки? Так! А от чи дійсно це так, ми дізнаємося завтра у цей самий час. На добренч, малята, та казковий снів!